Аби діти духовно відновилися, весело і з користю провели час, традиційно щоліта Українська греко-католицька церква організовує канікули з Богом. В храмі Матері Божої неустанної помочі, що на бульварі Данила Галицького в Тернополі, канікули з Богом стартують 1 липня. О 10-й годині священики відправлять святу літургію. Будуть аніматори, також приїжджає сестра-монахиня, редемтористка, яка буде координувати оці зустрічі. І діти будуть поділені на вікову категорію, буде кілька різних груп, кожна група буде мати свою назву, своє гасло, кожен день буде мати свою назву, як праці, над чим вони будуть працювати, кожного дня буде служитися свята літургія, вони будуть малювати, писати, також вивчати і готувати різні сценки. Тобто цілий день дитина буде плідно, духовно, розвиваючо десь перебувати у цей день у храмі. Для дітей у храмі Матері Божої неустанної помочі організують також гуртки. Основна мета канікул з Богом, каже отець Василь Ліниця, аби школярі духовно збагатилися. Для цього щодня служитимуть святій літургії, будуть причащати та сповідати. Ми запрошуємо з 1 по 7 липня усіх дітей, починаючи від 1 по 9 клас, щоб прийти до нашого храму Матері Божої неустанної помочі і цей час плідно для себе провести. З собою потрібно мати канапку, чай чи компот для того, щоб дитина могла собі в часі обіду собі перекусити, щоб спільно разом ми могли це і духовно, і фізично гарно провести. Завершаться канікули з Богом на парафії Матері Божої неустанної помочі 7 липня. О 9:30 відправлять святу літургію, після якої діти, що брали участь в канікулах, покажуть все, чому навчилися за тиждень. Зокрема, на церковному подвір'ї представлятимуть сценки.